Отож, зараз зробимо практику, духовну практику, медитацію. Похід в храм клятв і обіцянок. Кожного з нас сьогодні змушують робити безліч клятв і обіцянок, погоджуватися з різноманітними договорами, правилами, умовами, хоча вони нам не підходять і не потрібні, а ми можемо згоджуватися. І так було раніше, і так було в минулих життях. І кожна клятва, кожна обіцянка – це енергетична ниточка. Тягне з нас енергію, тягне з нас силу. До сих пір хтось з нас носить клятву бути гарним піонером, чи гарним комсомольцем, чи служити партії і тому подібне. А хтось іще з минулих життів тягне. Хтось приобіцяв комусь любов вічно. А що таке вічно? Життя може вже закінчилося в когось. А хтось приобіцяв і щось не зробив для батьків, а воно вже давно не має значення. Ми виросли, батьки змінилися і все змінилося. Зрештою, так чи інакше ми можемо відмінити всі клятви і обіцянок. Ну, в крайній мірі, спробувати це зробити. Звернутися до вищих сил. І якщо буде на то благословення, то можуть бути відмінені всі клятви і обіцянки. І це не означає, що ми відсторонимося від тих, хто нам дорогий, кого ми любимо. Ні, навпаки, ми очищені, немов пилюку з нас зняли, пилюку тих непотрібних якихось обіцянок, клятв. Без тої пилюки ми будемо навпаки краще відчувати, щиріше любити. Тобто, що у нас це нікуди не подінеться, що у нас в душі, воно продовжить жити. Тільки очищене і звільнене від зайвих якихось прив'язок. Отож, йдемо у нашу духовну практику. Сідаємо рівно. Задумайтеся, можливо, хтось має певні якісь клятви, обіцянки, які хоче зняти в першу чергу. В першу чергу від цього відв'язатися, звільнитися. Тоді на цьому зробиться акцент. На цьому буде перша увага. Подумайте. Постарайтеся згадати якомога більше клятв і обіцянок, якихось погоджень, згоджень. Коли ми згоджуємося отримати якусь розсилку в інтернеті. І це також вже певна обіцянка, певна клятва, і ми вже прив'язуємося. Отож, сідаємо рівно, щоб не заснути. Робимо глибокий вдох і відчуваємо, як в надосі витягується спина наша вверх. Голова тягнеться догори, хребет витягується догори. На видосі відчуваємо, як тіло розслабляється. На вдосі ще більше витягується спина догори. І ми не потребуємо навіть спиратися. Ми навіть не спираємося ні на що. Ми сидимо рівненько. Витягуємося вище і вище з кожним вдохом. І відчуваємо, як з кожним вдохом ми підіймаємо через свої ноги, через все тіло, набираємося з землі матінки сили, пропускаємо її через себе і випускаємо вверх до сонця. А на видосі ми відчуваємо,
Як від сонця, від звізд іде сила небесна до нас, входить в нашу голову, входить в наші плечі, огортає нас зі всіх сторін, проходить через нас, наповнює нас, йде в землю матінку і зігріває її. І так дихаємо вдох і видох, вдох і видох, вдох і видох. Все більше і більше наповнюючись силами землі і неба. Землі і неба. Землі і неба. Відчуваємо, як сила вже починає розпирати в нас. Землі і неба. Сили землі і неба переповнюють нас все більше і більше, більше і більше землі і неба. І переповнюючись енергією, ми відчуваємо, як ця сила виштовхує з нас, виштовхує весь непотріб, все старе, непотрібне, якісь прив'язки, щось, що налипло на нашу енергетичну систему, все це відлипає, відштовхується, відскакує, як пробка з пляшки вискакує і звільняє нас. А ми ще більше наповняємося силою і відчуваємо, як бадьорість, свіжість наповнює нас. І відправляємося в місце свого щастя. Тут і зараз уявляємо себе в місці свого щастя. Для когось це вигадане місце, віртуальне місце в духовно-магічному просторі, а для когось це реальне місце, місце дитинства, де ми завжди були в щасті і в радості. Місце, яке нас наповнює щастям і радістю. І ось ми вже бачимо себе там, відчуваємо себе там, в місці нашого щастя. Відчуваємо, як наше серце починає схвильовано частіше битися. Відчуваємо, як серце стукотить радістю і щастям. Радістю і щастям. І ми в цій радості і щасті перечуваємо щось нове, приємне, добре. Ми оглядаємося навкруги і шукаємо велике дерево. Це велике дерево, можливо, навіть величезне дерево, величезний стовбур, йде високо в небі, гілля ховається в хмарах. Ми підходимо до цього дерева і внизу стовбура бачимо, як розходяться корені і відкривається прохід поміж коренями дерева вниз в землю. Ми підходимо до цього проходу, цього серця свого, щиро беремо нектар. Нектар, як мед. Нектар нашої любові, нашої радості. І цей нектар нашої любові, радості, нашої віри приносимо в дар. Приносимо в дар хранителю входу. Відчуваємо, як він вже з'явився. Як тільки я сказав, що ми приносимо в дар хранителю входу, він проявив свою присутність і проявився перед входом. І ми приносимо йому в дар нектар своєї любові і радості, віри.
серця і просимо нас пропустити. Бачимо, як він ласкаво нас запрошує до входу, своїми руками показує вхід і запрошує. Ми заходимо. Хтось там побачить сходи вниз, хтось стежинку. Ідемо вниз. Ідемо глибше і глибше, глибше і глибше, глибше і глибше. І ось ми попадаємо в підземний світ. Ми бачимо, як там світить своє підземне сонце. Бачимо, як тече ріка. Підходимо до тієї ріки і знову збираємо нектар своєї любові і радості. І цей нектар передаємо в дар перевізникові, який проявляється і запрошує нас до своєї лодки. Комусь, можливо, прийдеться ще і ще того нектару добавити ще своєї любові, своєї радості. У когось відразу перевізник погодився, а в когось хоче ще трошки нектару. І ось він врешті-решт погоджується. Ми сідаємо з ним в лодку і він нас перевозить на протилежну сторону ріки. Ми дякуємо йому, уклінно дякуємо. Піднімаємо голову і бачимо перед собою храм. Великий древній храм. До нього ведуть великі кам'яні ступені. Великі кам'яні сходи ведуть до входу в древній кам'яний храм. Це храм клятв і обіцянок. Ми можемо це відчути, можемо побачити напис на ньому. Ми підходимо до нього, уклінно питаємося дозволу зайти. Бачимо, як проявляються хранителі храму, і ми їм теж зі всього свого щирого серця збираємо нектар своєї любові і радості. Світлі свої помисли, світлі мрії, бажання. Любов і радість, віру, щастя. Весь цей нектар ми збираємо і даємо хранителям. Хранителі, врешті-решт, теж погоджуються нас пропустити, відкривають двері, і ми заходимо в храм. І ось ми вже в храмі. Дивимося навколо. Бачимо древні книги, рукописи, папіруси. Ми звертаємося до хранителів храму з проханням, аби вони принесли нашу книгу клятв і обіцянок. І ось ми бачимо, як хранитель храму приносить нам нашу книгу храм, нашу книгу клятв і обіцянок. О, скільки там! Яка велика ця книга, яка вона древня. Як ці сторінки вже хочуть розпастися. А є більш нові сторінки, більш нові клятви і обіцянки. І ми звертаємося до хранителя. Хранителю, зі всього щирого серця
прошу тебе, з благословення вищих сил, з благословення сил неба і землі, з благословення роду, з благословення предків, з бажанням іти світлою праведною дорогою, творити світ любові і добра, правді і честі. Хочу звільнитися від всіх і обіцянок. Будь ласка, я хочу, щоб ця книга всіх моїх клятв і обіцянок була знищена. І когось ця книга може розсипатися в прах, а комусь хранитель принесе великий жертовний таз і кине у нього цю книгу, і вона запалає ясним полум'ям. Ми відчуваємо, як згорають наші клятви і обіцянки. Відчуваємо, як ми звільняємося. Видих полегшення виривається з наших легень. Відчуваємо, як легше стає нам дихати і відчувати себе. Ми уклінно дякуємо хранителям храму. Направляємо до них світло нашої любові, вдячності, радості, щастя. Бажаємо всього найкращого їм, їхній справі, їхньому храму. Прощаємося з хранителями храму, виходимо, підходимо до підземної ріки, уклінно дякуємо перевізникові, просимо його перевести нас назад, знову йому передаючи зі свого серця, зі своєї душі нектар нашої любові, радості і щастя, віри і любові. Перевізник перевозить нас на інший бік, ми дякуємо йому. Піднімаємося по стежці чи сходах до гори. Бачимо вихід, бачимо хранителя входу. Дякуємо йому, направляємо йому знову нектар нашої радості і щастя, любові і віри. І бачимо, як він посміхається, з вдячністю нас пропускає. І ми опиняємося знову в місці нашого щастя. Ми відчуваємо, як змінилося наше відчуття себе, відчуття простору, відчуття життя. Відчуваємо полегшення після цього походу в храм клятв і обіцянок. Видох полегшення виривається з наших уст. Радість і щастя наповняє нас. Дякуємо силам неба і землі, дякуємо роду, дякуємо предкам.
І повертаємося в тут і зараз. Ми відчуваємо себе тут і зараз. Ми робимо глибокий вдох. Затримуємо дихання, напружуємо все тіло. Раз, два, три. Робимо видох і розслабляємо тіло. Видох. І відкриваємо очі. Ось ми вже тут і зараз. Тож, запам'ятаємо це відчуття звільнення, відчуття легкості, відчуття свіжості. Ще раз дякуємо богам, дякуємо предкам і в пожертву приносимо сурицю родову, мед, з молоком, з маслом. Дякуємо Боги, дякуємо предки. На славу богів, на славу роду, во славу раси. Да буде так. На праведне, світле, щасливе. На праведне, світле, щасливе, успішне, радісне життя. Да буде так. Слава рідним богам. Цю практику так чи інакше потрібно періодично повторювати. Ну, я так думаю, хоча б раз в рік. Звільняючись від знову нових якихось накопичених клятв і обіцянок. Хай все старе і зайве недобре полишить нас. Слава рідним богам. Будьте з Богами. Живіть в любові і радості, щасті, багатстві і благополуччі. Да буде так. І так буде.